На зовнішнє незалежне оцінювання з географії в області зареєструвалося понад 2380 учасників. Проведення тестування розпочалося об 11:00. Один з пунктів – приміщення Інституту технологій Чернігівського національного технологічного університету. До проведення ЗНО тут готові вчасно. Наш пункт не може бути не готовий, тому що ми вже дуже багато років приймаємо участь і у попередніх тестуваннях, і в основній сесії. І зараз у цьому році в нас 7 тестувань безпосередньо у цьому навчально-науковому інституті технологій. У технологічному ЗНО пишуть у 17 аудиторіях. За роки проведення в університеті якихось нестандартних випадків не було, каже Володимир Кальченко. Щоправда, деякі абітурієнти запізнювалися на тестування і, відповідно, не мали можливості його скласти. Пункт зачиняється об 11:00 і все. Тобто двері зачинені і абітурієнт, який запізнився, він вже просто фізично не може потрапити до пункту тестування. За вибором випускника, результат ЗНО з географії може бути зарахований як державна підсумкова атестація. Максимальна кількість тестових балів, яку можна набрати – 92. Цього тижня відбудеться тестування ще з двох предметів – у середу – 14 червня з фізики і у п'ятницю – 16 червня з хімії.